У нашій студії Іван Шинкаренко, народний депутат України від фракції «Слуга народу», член комітету з питань антикорупційної політики. Пане Іване, раді вас вітати. Добрий ранок. Отже, пане Іване, не дивлячись на те, що відбувся певний відхід від турборежиму, ми бачимо, що продуктивність Верховної Ради на дуже високому рівні, подій більш ніж вистачає. Що вам найбільше запам'яталося за цей пленарний тиждень? Ну, перш за все, це законопроект нашого комітету. По антикорупційному напрямку, да, так? Це 1031, закон збагачення. Для нас це як особистий закон, котрий ми проводили вже декілька місяців, підготували його. Це для мене найвизначніше питання. І питання з приводу, так би мовити, кнопкодавства. Це також дуже важливий закон. Ну, в принципі, для мене це два найголовніші питання, які відбулися за цей тиждень. Звісно, ці рішення є дуже важливими, і ми більш докладно про них поговоримо. Дозвольте розпочати із речей, які викликають суспільний резонанс. І одне із таких – це перше для 9-го скликання рішення по зняттю депутатської недоторканності. Як ви оцінюєте рішення, яке було прийнято напередодні? Опоненти говорять, що не бачили в ньому сенсу, тому що за 2 місяці ми знаємо, що і так депутатська недоторканність скасовується. Що ви скажете з цього приводу? Ну, мені не зовсім зрозуміло, чому немає сенсу, якщо є докази прокуратури про те, що був злочин, є певні зловживання головою минулого комітету. Тому 2 місяці пізніше, 2 місяці раніше. Якщо є докази, все, будь ласка, давайте направляти питання в суд, справу в суд, і хай суд розбирається, чи дійсно там були ці зловживання, були ці незаконні брудки, котрі відбувалися там, і все. Тому апелювати до того, я чув це вчора в сесійній залі, що це все шоу, тому що через 2 місяці буде зняття цієї недоторканності з усіх. Давайте так, документи є, є готові справи по прокуратурі, будь ласка, давайте в суд. А вчора, мені здається, також було ще раз доведено, що наша фракція, де, в принципі, інші фракції підтримали питання зняття недоторканності. І це говорить про те, що наша політична сила «Слуга народу» є цілісною, ми рухаємося всі в одному напрямку. Так, є різні думки, різні бачення цієї ситуації. І це говорить лише про те, що всі депутати в нашій фракції, вони, коли голосують, думають своєю головою, а не чиїмись вказівками. Пане Іване, рекорд по зняттю депутатської недоторканності з окремих депутатів належить, звісно, Верховній Раді попереднього скликання, але є і антирекорд. Це те, що жодна справа, вона фактично не була завершена якимось логічним вироком для тих, з кого знімали депутатську недоторканність. Скажіть, цього разу, чи запевнили вас правоохоронні органи, зокрема Генеральна прокуратура, що ця справа, вона буде доведена до логічного завершення? Ну, я думаю, що Рада 9-го скликання вже не війде до рекордів по зняттю недоторканності, тому що вона вже буде знята з усіх. По-друге, дійсно, попередні справи не були доведені, тому що, на мою думку, що уся антикорупційна інфраструктура, вона не працювала вже таким чином, як мала працювати. Вона десь пригальмовувалась, десь взагалі була зупинена, як питання з приводу антикорупційного суду. Але мені здається, що вже зроблено все, аби справи доводились до кінця і вироки виносились. Тому мені здається, що чекати залишилось абсолютно недовго і до весни вже недалеко. Ну і от, власне, стосовно суті по боротьбі з корупцією, ви згадали про одне із ключових рішень, яке було ухвалено на цьому тижні, це повернення норми про незаконне збагачення. Чи могли б ви доступною мовою пояснити, власне, що було ухвалено? Тут можна про це говорити з вчорашнім питанням по прокурору, який не пройшов атестацію Кулик. І в нього була дуже цікава справа. В нього було набуте майно, яке не було не обґрунтоване, і попередній суд відхилив це звинувачення, тому що Конституційний суд визнав даний закон, незаконне збагачення, неконституційним. І тому людина залишилась зі своїм набутим незаконним майном далі жити. Тобто фактично справа була припинена не по суті, так, а через рішення Конституційного суду. Хоча кількість квартир, маєтків, воно просто не відповідає
офіційному заробітку людини. Тобто в чому питання? Якщо людина заробляє певну суму грошей, в неї є певний дохід, а майна набуває в значній кількості більше, то це є певною невідповідністю. Тобто це, по-перше, не сплачуються податки з зароблених коштів, котрі не фіксуються, і держава недоотримує гроші. Це перший такий важливий момент. Це як ми це будемо фіксувати. А друге питання, що якщо вже чиновник, це дуже важливо, здобув десь якісь гроші, придбав за ці гроші якесь майно, то це майно і немає обґрунтування цих доходів, то це майно буде конфісковане на користь держави. Це дуже важливо, що це саме стосується чиновників, котрі займали якісь посади. Також важлива норма цього закону, що якщо чиновник, набувши десь собі заробіток додатковий, придбав якесь майно на своїх знайомих родичів, у випадку доведення цього факту, що воно було придбане на близьких людей або не близьких, до третіх осіб, так би мовити, даного чиновника, то він їм користується, то це майно також буде конфісковане. Тобто сховати вже буде набагато важче, так би мовити. Ці питання будуть відслідковувати НАБУ, вести, і потім передаватись до прокуратури, а потім вже антикорупційний суд, котрий вже перезапущений у вересні, буде виносити вироки з цих питань. Пане Іване, чимало дискусій було навколо порогу граничного у грошовому еквіваленті. Чому так багато було дискусій, що тут брати за еквівалент чи за норму? Ви знаєте, особисто моя позиція, що незаконне збагачення з однієї гривні починаючи має бути чиновник звільнений і відповідати за це питання. Те, що пропонувалось нам, це, якщо не помиляюсь, від 6,5 мільйонів – це конфіскація, а далі вже це кримінальна справа. Я думаю, що це пов'язано виключно з практичними речами, тому що проведення всіх необхідних оперативних дій по розшуку, по доведенню судових засідань – це просто державі економічно невигідно, і вона витратить більше грошей, аби повернути та довести те, що даний чиновник здобув це незаконно, і це треба повернути. Я думаю, що це особливості кримінально-процесуального цього процесу, так? Воно затягується там на рік, на півтора, і держава витрачає на це гроші. Тому треба бути прагматичними і розуміти, добре, це все погано, що вони накрали, але витрачати і надалі ще більше грошей, ну, це просто нелогічно. Тому я думаю, що це було обумовлено цим. Це перша причина. А друге, це те, що органи, котрі супроводжують ці всі питання, вони просто будуть перезавантажені, так як наша країна, ну, звісно, має проблему номер один – це корупція. І я думаю, клієнтів у усіх антикорупційних органів, суддів, прокуратури буде дуже багато. Вони просто будуть не встигати. Ми будемо працювати над збільшенням можливості і потім доводитися більшого результату. І на завершення по цьому питанню скажіть, наскільки складно було обійти рекомендації і зауваження Конституційного суду? Адже оте його рішення, коментуючі юристи говорили, що дуже буде складно знайти таке рішення оптимальне, яке потім знову не може бути поставлене під сумнів. Там були не тільки Конституційного суду, скажімо так, питання, зауваження, котрі треба було обійти, і цей закон, ми за ним слідкували вже доволі давно, і він не потрапляв до другого читання, тому що були певні застереження від громадських організацій, від суддів Конституційного суду, але ми його знайшли. Він зараз вийшов, він є, тому будемо... Рішення комплексне, максимально комплексне готове, і узгоджене. Пане Іване, ну, стосовно згаданої вами відповідальності за кнопкодавство, це ще одне рішення, яке було на розгляді парламенту цього разу. Як оцінюєте його і чи матиме воно ефект на практиці? Я думаю, що... Мабуть, якесь так, воно матиме рішення, але глобального питання нічого не вирішить. Тому що ми бачимо як. Політичні сили певні, наприклад, там, давайте, без... Не згадуючи конкретно. Да. Колеги з однієї фракції голосують за колег зі своєї фракції. Але ж вони голосують з приводу узгодженої позиції.
Тобто це питання, мені здається, суто політичне. Тобто хтось не відвідує, а за нього голосують. Глобально це не змінить нічого. Да, це змусить певних депутатів ходити на роботу. Але якщо вони до цього не ходили, тобто їх відношення було не дуже серйозне. Тобто, ну окей, ми їх змусимо, вони прийдуть. Так, вони будуть натискати ту кнопку. Наскільки це вплине на результат, на кінцевий, так? Так, якщо депутат працює кожного дня, з ранку до вечора, спілкується, сидить в комітеті, працює, він викладається туди, тому йому важливо прийти віддати свою думку. Але якщо депутат, ми його заганяємо туди якимись санкціями, ну, діла не буде. Тому треба, тут вже інше питання діє, що якщо депутат не голосує більше, ніж 30%, він просто, по-перше, буде позбавлений заробітної плати, по-друге, це будуть певні санкції, і надалі це буде більш дієвим на практиці, так? А далі це може бути позбавленим його мандата за невиконання своїх прямих обов'язків, які йому делегували громадяни України. Пане Іване, на жаль, маємо завершувати нашу розмову. Дуже дякую за те, що завітали до нашого ранкового ефіру. Іван Шинкаренко, народний депутат України, представник фракції «Слуга народу», а також член комітету з питань антикорупційної політики, був гостем парламентської студії.